світла з Україною в серці. Всім привіт, це Валерія. І я вам зараз зачитаю погоду. 20 жовтня у Тернополі очікуємо хмарну погоду, яка лише вранці поясниться. Без опадів, температура повітря вночі 3-6 градусів тепла, вдень 4-9 градусів, вище нуля. Вранці 20 жовтня на Тернопільщині хмар не буде. Вони з'являться в другій половині дня, але ввечері погода знову буде ясною, без опадів. Температура повітря вночі 2-5 вдень. Вдень 3-8 градусів, вище нуля. Бажаю всім гарного дня. До побачення. Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.